Всім привіт, друзі, глядачі мого каналу. Ну що сьогодні? Сьогодні погоди у нас немає, йде дощ, така вільна хвилинка з'явилась. І вирішив встановити стопаки на тракторет. Зараз покажу, які придбав. Значить, придбав такі стопаки, вони габарит. Йдуть вони, здається, на прицепи, на фури. Називається указатель заноса прицепа чи щось таке, в общем. Ну, вибирав їх там, блін, якби їх менше було. Вибирав, щоб і недорого. Ну, не скажу, щоб воно це й дешево вийшло. Може, треба було якийсь трактор не взяти. Ну, в общем, що взяв, ти взяв, зараз буду встановлювати. Значить, планую ось сюди, мабуть. Зараз ще подивлюсь. Отак ось воно болтиками, тут ще на різьбу подивлюсь. Так що, ну, отак, типа, будуть два стопаки там і там. Так що, поки йде дощ у нас. Погоди такої, нічого на вулиці не можна зробити. Буду займатися щось в гаражі. Так що якось так. Ну, далі вже там як встановлю, заведу, покажу, як воно світиться. Так, ну якось отак ось вийшло. Тут стопик. І тут. Ось так виглядає. Ще раз заведу. Покажу, як воно. Як воно коли. І виключу світ тут, в принципі, і покажу, як воно працює. Друзі, ну якось так світяться стопаки. Звичайно, ну, камера у відеорежимі передає погано, дуже м'яно. Так воно набагато яскравіше світить. Так що таке коротеньке відео. Кому сподобались такі стопаки, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І до нової зустрічі.